Проект рішення про зміни, що вносились у бюджет Сміли на 2024 рік, містив і пункти, які стосувались виділення допомоги формуванням Сил оборони України, зауважив міський голова на черговій сесії Смілянської міської ради. Одним із пунктів ми приймаємо субвенції від інших громад по відновленню наших домоводів по мікрорайону Гречківка. Вже 4 громади, так, здається, 3 громади вже передбачили кошти. Ми приймаємо кошти. Це один із пунктів. Другий пункт, ми виділяємо 5 мільйонів гривень на програму підтримку Збройних сил України, які будуть спрямовані на закупівлю дронів, тобто мавіків, які будуть передані військовим підрозділам, військовим формуванням, зокрема за зверненнями наших смілян і командирів військових частин. Я думаю, що в лютому місяці ми зможемо закупити і передати. І третім пунктом ми також передбачаємо 270 тисяч гривень на добровольчі формування для закупівлі одягу нашим добровольчим формуванням. Надходить на Смілянську міську раду ще чимало запитів від різних військових підрозділів. Представник одного з них прийшов на сесійне засідання особисто. Євген окреслив найнагальніші потреби протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Наразі бригада потребує певного забезпечення, тобто я думаю, багато хто з вас знає, що ми завжди знаходимося на найважкіших напрямках. Це Херсонський, Бахмутський. Наша бригада потребує дійсно серйозні заходи. Це техніка та озброєння, яке дозволить нам ефективно виконувати поставлені бойові задачі, наближати нашу країну до спільної перемоги, також зберігати життя наших військовослужбовців. На жаль, те, що можете надати ви, це тільки засоби подвійного значення, такі як дрони, мавіки різного типу, таке інше. Для чого потрібна техніка? Техніка забезпечує евакуацію важких поранених, легких поранених. Війна змінюється, розвиваються технології, розвивається озброєння для виконання задач в дощ, в сніг, вночі треба інші види озброєння, треба її уніфікувати, треба її розвивати. Це також вимагає певних коштів. Це також стосується FPV-дронів, дронів, засобів РЕБ та РЕР. Це засоби електронної боротьби та електронної розвідки. Стосовно нашої взаємодії з вами, це буде угода між вами та військовою частиною. Вона буде абсолютно прозора, абсолютно чесна. Все буде підтверджено, на що пішли кошти. До нас вчора зайшов лист на ім'я міської ради про виділення коштів. Звертається окрема 3-я штурмова бригада за підписом їхнього командира про виділення коштів в розмірі 20 мільйонів гривень. Ми з хлопцями попередньо перед нашим засіданням ми поспілкувалися в мене в кабінеті. Я відверто розказав стан справ бюджетних і не тільки бюджетних в нашому місті. Відверто розповів і чому вони запропонували виступити. Ми наступної сесії, вже в кінці лютого, після здачі річного звіту, всі ви прекрасно знаєте, будемо розподіляти кошти вільного залишку і кошти резервного фонду, ті, які матимемо в натурі. Тому цей виступ до всіх, щоб ніхто не казав, що я там самостійно або не самостійно, ми спільно давайте приймемо рішення, що, кому, як буде доведена сума. Попередньо буде, я думаю, не одна бюджетна комісія. На бюджетній комісії будуть вирішуватися, чи то ми будемо закривати одні потреби, другі, треті, четверті. Це надійшов лист не тільки від 3-ї штурмової бригади. Є листи від інших військових підрозділів, військових частин, які ми будемо з вами розглядати і прийняти оптимальне рішення, ми спільно будемо приймати. Крім того, у нас є штаб оборони області, з яким ми погоджуємо тому чи іншому військовому підрозділу ту чи іншу суму. Тому попередньо я просив би, що ми, я думаю, всередині лютого зберемося, в депутатській групі ми розпишемо, доведемо цифру, що ми спільно разом попередньо вирішили знову ж таки про суму коштів, які ми спрямовуємо, зокрема, на ЗСУ в загальному. І потім суму коштів ці ЗСУ, ми піднімемо всі заявки, всі потреби від тих формувань, які до нас зверталися, кому яка сума. Пан Євген, наступного місяця, в кінці місяця у нас буде сесія міської ради, ми тоді вже проголосуємо і про результати обов'язково вам повідомимо. Дякуємо вам. Дякую. Тож, вже в лютому депутатський корпус буде перерозподіляти вільний залишок міського бюджету. По максимуму всі кошти будуть спрямовуватись на закриття потреб військових, які надіслали свої запити.